Запоріжжю не завадило б створення центрів екологічного обслуговування. Мешканці Шевченківського району бояться за своє життя і здоров'я. Вже майже тиждень вони скаржаться на нестерпний сморід, схожий на запах газу. Про розслідування викиду невідомих речовин в повітря розповість докладніше Маргарита Безбородова. Сильний запах невідомого походження не дає містянам спокійно жити вже не першу добу. Шевченківці не відчиняють вікна, намагаються не виходити з домівок ввечері. Кажуть, особливо нестерпним сморід стає саме під кінець дня. Розповідають, така ситуація продовжується вже декілька днів. Спочатку вирішили, що пахне газом. Було відкрите вікно, я услышала запах газу. Подумала, що щось вдома случилось, але ми проверили з мужем все. Тобто це було не у нас, відкрила вікно, і на вулиці був ужасний цей запах. Ну, це взагалі викликає тривогу, тому що це однозначно нехорошо. Вот, і як це відразиться на нас, і тут ростуть наші діти. Газові служби повідомляють, перевірили комунікації не один раз. Аварії немає, і причину смороду необхідно шукати в іншому місці. Мешканці району тим часом почали вимагати розслідування цього явища, підозрюючи викид невідомих речовин. Місцевий активіст розповідає, сам почував себе зле через специфічний запах. У нього боліла голова і було важко дихати. Був устойчивий запах газу. Или что-то напоминающее бытовой газ. Немножко было мне плохо. Хотелось одеть противогаз. Просто дышать нечем. Запоріжці обривали телефони гарячої лінії 1580 і писали скарги у соцмережах. І не дарма. Ввечері п'ятниці на місце виїхали представники міської влади та спеціалісти, що мали б дослідити причини смороду. За результатами такої експертизи встановлять не лише речовину, від якої майже тиждень задихався весь Шевченківський, а й джерело викиду цієї речовини. В связи с поступлением массовых обращений граждан и по просьбе мэрии, наша лаборатория выехала по указанным адресам для проведения исследования атмосферного воздуха. Можно учитывать нашу информацию для определения и источника, и принятия дальше мер. Результати дослідження, яке тривало 3 дні, мали б показати, яка речовина зіпсувала повітря в Шевченківському районі. Та хоча б приблизно визначити місце, звідки почалось забруднення. Та дива не сталося. Досліджували, а в результаті повітря чисте. Чистота повітря ідеальна по всьому Шевченківському. Ізміряли вони в тих точках, і по тим адресам, де було максимальне кількість жалоб. Тобто за ці 4 дні, п'ятниця, субота, воскресіння, нігде аномальних каких-то явлень, зв'язаних з вибросом хімічного вже, не було. «Запоріжгаз» також не підтверджує витоку будь-яких речовин. Тож, виходить, все добре. Дихайте повними легенями. Чи то лабораторні аналізи обмежились певними показниками і не змогли всебічно дослідити ситуацію. Чи то дійсно, як у пісні, було-було, але пройшло. Але факт залишається фактом. Навіть втручання міської влади не допомагає у вирішенні питань забруднення повітря.